класний апарат. Я дуже цим сильно пишаюся, що він попав саме в мої руки. Командир батальйону бригади, яка береже північний кордон на Рівненщині, показує американський військовий автомобіль. Віднедавна цей позашляховик на службі в теробороні. Використовуємо як медивак, як транспортування продуктів, харчування, так само води. Так само можна і БК транспортувати. Вантажопідйомність в нього до 2,5 тонн. Він може великий кусок озброєння підвести на хлопцям на передову. Хамві розробляли спеціально під військові потреби. Машина повністю броньована. Сама дверка, блін, вона важить майже чуть ли не тонну, я скажу. Бронь. Апаратіще. Автомобіль має високу прохідність, з легкістю може долати будь-яке бездоріжжя, навіть болотисту місцевість. І при цьому машина економна, кажуть бійці, які її вже протестували на Рівненському Поліссі. Розхід в нього дуже дитячий, 23 літра, це, блін, якщо взяти BMW X5, X7, який жре по 20 літрів, да, друже, то це ж взагалі, типу, смішно. Всюди хід простий у керуванні. Ми не бачимо тут ніяких речагів, як в самольотах, непонятно чого, штурвалів і всього саме цікаво. Просто елементарно. Масло, паливо, спідометр, температура і зарядка акумулятора. Газ, тормоз, коробка, автомат. Є в нас стоп, є в нас старт. Завели, поїхали. Все. На даху обладнаний бойовий модуль із броньованим захистом для бійця. Ми його трішечки удосконалили, бачите, да? Кулемет Канік канадський 12,7, кругооберт в нього 360 градусів. На сході України Хамві вже давно допомагає нашим захисникам нищити окупантів. Тепер заокеанський армійський позашляховик ще й стереже кордон з Білоруссю. Там, за інформацією командування об'єднаних сил, сьогодні знову почали перевіряти бойову готовність своїх вояків. З вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.